Слава Україні! 3 години 36 хвилин лунав сигнал повітряної тривоги на Одещині. Ворог другу добу поспіль намагається атакувати південні райони нашої області. Подякую силам протиповітряної оборони, підрозділам Сил оборони півдня нашої держави за бойову злагоджену роботу. Дякуємо. Ну і власне всі подробиці цієї чергової нічної атаки дізнаємося згодом від повітряних сил, Збройних сил України та обласної військової адміністрації. Головне, що відбилися, вкотре відбилися і будемо відбиватися від ворога-терориста. Портова інфраструктура – це те, що ворог сьогодні найперше хоче атакувати, але вкотре покажемо йому величезну долю, навіть без маку. Дякую всім, хто поруч, тримаємо стрій, у кого є можливість, звичайно, відпочивайте і не забувайте, інформаційна гігієна. Будь ласка, не начитуйтесь, особливо під час тривог, про те, про що брешуть і ще раз брешуть. До речі, сьогодні вночі теж не спав російський Курськ. Це для них стало доброю традицією. Тримаємо стрій тихого дня, максимально тихого дня і найголовніше продуктивного. Слава нації! Смерть ворогам!